Вітаємо вас, шановні радіослухачі, до вашої уваги програма «Відкрита студія». Життя як вода. Треба мати лише першу сміливість ударити по ній руками, щоб попливти. Мати першу сміливість, як же це життєво. Без того одного руху будеш тонути, бо сама вода перша тебе підносити не стане. Але тільки ворухни руками, тільки май відвагу, тільки повір у себе. Повір у те, що можеш пливти, і ти вже пливеш. Вода залюбки тебе підноситиме, і тоді на ній уже так легко триматися. Таке життя. Як славно пливти. А скільки люду все ж тоне, не маючи сміливості розпочати. Так написав 21 грудня 1924 року у Катеринославі відомий письменник-новатор Валер'ян Поліщук. Цю цитату я знайшла в «Козубі ягід» Валер'яна Поліщука в його афоризмах людини, яку життя приперчило. Приперчене і його життя, і наше. Від непомірної втрати такого велета української думки, розстріляного радянською владою у Сандермосі, у Карелії. Лише 40 років судилося йому прожити. 15 з них припало на творчість, від якої народилося понад 40 книг. Це і витончена поезія, і афористична проза, і продуктивна публіцистика, і запальна літературна критика. Майже 100 років нас роз'єднує у часовому проміжку. А як же він точно і влучно резонує із нашим сьогоднішнім днем? Завойований чи переможений може повстати, але куплений може тільки зрадити та перепродатись. Сьогодні у нашій студії відома дослідниця творчості Валер'яна Поліщука, професор, доктор філологічних наук Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Нінель Іванівна Завертелюк. Я рада вас чути і рада брати участь у ваших передачах, вони цікаві. І мені навіть буває таке, що мої випускники передають вітання після таких передач і кажуть: «О, ми вас слухали, мені це дуже приємно». А мені приємно, Ніна Львівна, те, що ви будете думку. Навіть розповідаючи про письменників розстріляного відродження, ми починаємо думати, задумуватись, аналізувати. Я сама це помічаю, я читаю чимало годин, пов'язаних із розстріляним відродженням. І я заходжу в аудиторію зараз, я починаю говорити, і зразу у мене виникає думка, що у студентів зараз виникли асоціації «сучасне» і «оте минуле». Ми з минулого немає сучасного, без минулого немає майбутнього. Але погано, що це минуле часом повторює такі складні ситуації, як зараз. І от ви знаєте, це дійсно так, ми спільні у цьому сприйнятті. Нінель Іванівна, ви досить ретельно досліджували біографії письменників, поетів розстріляного відродження. Кожна постать, до якої ви торкаєтесь або в слові, або в дослідженнях, дає нам свій відбиток. Ваше питання мене повертає дійсно у моє минуле вже, моє знайомство із розстріляним відродженням. Я ж все-таки те покоління, яке вчилося і в радянській школі, і в радянському університеті, але мені дуже повезло на вчителів. Як вони робили, не знаю. Коли виникали оці всякі заборони, ми про них не знали. Як ніколи я не перекреслювала портретів, фотографії в книжках цих письменників. От. І тим більше, коли я вже навчалася в Одеському університеті, серед викладачів моїх були не і фронтовики, які більше розуміли, ніж просто звичайні мешканці країни, будемо казати, на якогось одного міста. І були тих, хто ходив в так званих націоналістах. Хоча я не розуміла абсолютно, прийшовши в університет, що це слово означає, але такі викладачі у нас були. І вони вже намагалися, відчуваючи якісь переміни, вони вже намагалися нам подати те, чого ще не було в програмах. Ну, а ясно, 56-й рік – це вже початок реабілітації, і наші викладачі, які були сучасниками цього покоління, багато з них було, і працювали тоді і вченими, і літературознавцями, і журналістами, вони багато вже тоді розповідали навіть такого, що не було надруковано. І, можливо, саме під цим впливом у мене була дисертація «Письменницька публіцистика 17-20-х років». І ясна річ, що я рилася в тих газетах,
ось цього періоду. Щось було таке, що для того часу було характерне, а щось таке, що я сьогодні беру на озброєння. І воно мені розкриває світ душі багатьох письменників. А тоді я, по суті, познайомилася з Василем Іланом Блакитним, з його творчістю, діяльністю, як редактора, як публіциста. І Валеріана Поліщука, в тому числі, і багатьох-багатьох інших. І я досі, як то кажуть, у цій сфері, хоча програми у нас міняються, але в пам'яті залишається це все. І от дійсно я, як вдячна, мабуть, долі, вибору своєї професії, що я займаюся цими питаннями і досі. Краще будь зерном, кинутим для того, щоб прорости, ніж камінцем обточеним, що кинутий у сиру землю не гниє та й не проростає. Краще змінятись, ніж бути застигло тривалим. Валеріан Поліщук. Він народився на Волині 1 жовтня 1897 року в село Більче. І батьки його – селяни, вихідці, от там прадід із Кріпаків, і по материнській лінії, і по батьковій лінії. Батько так чистий працівник, людина раціональна, так якщо говорити за його спогадами, подивитись на цю родину. А мати – надзвичайна, любляча жінка, надзвичайно розсудлива. Про це в його таких біографічних творах. Це у спогадах брата його. От є надзвичайно розсудлива, а ще дуже співуча. Вона без пісні, от як вони згадували свою матір, і потім навіть ті, хто встиг іще з нею познайомитися, з їхніх там друзів, от вони теж це підкреслювали. Вона нічого не робила без співу. Причому вона сама ще й складала слова до пісні. От відки талант, очевидно, йшов Валеріана, чого єдиного в родині, інші брати і сестри не прийняли цього. Вона дуже розповідати любила казки, приказки, примовки, пісні. Тобто вона настільки знала фольклор, що дійсно, коли читаєш ці спогади, починаєш дивуватися. Ну, очевидно, саме оточення, оце сільське. Така родина, в якій він виховувався. У них була велика родина, брати були, один, до речі, з ним був тут. І, до речі, Никандр, таке ім'я у нього. Він тут помер. От в час саме таких от боротьби з денікінцями, коли Валеріан поїхав, так би мовити, до Петербурга, потім Кам'янець-Подільськ. А в цей час помер його брат. Бо тут у них жив дядечка, і от коли почалася Перша світова війна, то територія, де вони проживали, опинилася ареною війни. І почалися біженці. Скажіть, будь ласка, наскільки це був творчий період для Валеріана? От нещодавно вийшла дуже цікава і потрібна насамперед книжка, яка називається «Самі про себе». Значить, це автобіографії українських митців 20-х років. От саме тих, які потрапили в цей період розстрілів, знищення, репресій і все таке інше. І ось там є матеріали по його біографії, ним самим написані. Причому я звернула увагу, що якщо підмогильного завжди хочеться порівняти. Буквально один абзац, малесенька така автобіографія. От я не думаю, що він менше писав, просто десь видно, не можуть ще їх розшукати. А тут чотири, причому різні, від там 20-й рік, там 23-й, 24-й. 24-й – це вже не автобіографія, як ото пишеться, і як попередні були написані три, а це вже есей. Це вже спогад, це мемуари, хоча все там датовано і все там визначено. Так от саме у цьому есеї він написав про те, що літературну працю почав ще гімназистом 7-ї класи в Катеринославі. Тобто перші його поезії, хоча він почав писати
Це теж у його спогадах десь 8-9 років, коли ще вчився в тих однокласна, потім двокласна школа. От, то воно, так мовити, дитячим і залишилося. А от серйозне він вже вважав, можливо, хоча теж там критика вважається і учнівськими, і не такими, щоб можна було їх відносити до літератури, але він саме так пише. І тут він правий в чому, що саме тут був написаний, ну, можна сказати, навіть такий історичний його твір, пов'язаний із Ольгою, із її помстою за смерть її чоловіка. І от саме тут це було і завершено. У 1919 році в Катеринославі було видано і першу книгу його. Оце вона була написана, і перша книга – це вже коли він на певний час від'їжджав з Катеринослава до Петербургу, потім до Кам'янець-Подільська. Маса пригод було на його шляху. І ось саме тоді він, а в гімназії, це перша його така більш-менш солідна, тому, очевидно, він не каже, що тут починалась його літературна діяльність. Сказання давнє про те, як Ольга Коростень спалила. От таку назву він взяв. Можна думати, що це історична поема, але нічого, так би мовити, він не дотримується тут колориту історичного. І головна його увага звернута, скажімо, на такі проблеми. От зло, добро. Оце дуже важливо. От. І, так би мовити, і ще одне, що тут проведена думка, очевидно, під впливом самих оцих подій, які змусили його виїхати до Катеринослава, це те, що найбільше зло на землі – це війна. Особливо там, як він наголошує в цій поемі, плугатарів, для плугатарів, тобто для землі, для селянства. Ну, взагалі цікавий такий твір, один із перших таких великих. Там дрібні були б, які друкувалися в деяких інших іще виданнях. Ті журнали, які тут видавалися, теж не відразу спершу, по суті, тільки-тільки він приїхав. Дуже цікавий, до речі, факт. Його обминути не можна. Про Валер'яна Поліщука говоримо. От, і про Катеринослав. Це взагалі дуже цікава для нас тема. Я б звернула увагу ось на що, що про нього дуже мало написано. Те, що у нас є якісь матеріали, от зокрема щодо дати його приїзду до Катеринослава, то тут є розходження. Хоча дуже легко їх виправити, і вони відразу кидаються в очі. В тих біографічних відомостях, які я згадувала, написано так. Чому не виправлено, чи він помилився, чи редактори помилилися. Мусив тікати у серпні 1915 року до Катеринослава. А от у цьому есеї автобіографічно-мемуарному, да, уже датованим жовтнем 1924, читаємо таке. В грудні місяці 14-го року я з товаришами без відома гімназіального начальства першої класичної гімназії, де я вчився, тобто в Катеринославі, випускаю російсько-український збірник «Перша ласточка». Значить, там сказано, що він прибув, так би мовити, в серпні 15-го, а тут уже, дивіться, в грудні 14-го цей збірничок видають ці гімназисти. Ну, звичайно, це помилка, бо, скажімо, тут ці розвідці Галича, про яку я згадувала, вже дається 1914 рік. В серпні 14-го року вони прибули, а восени вже настільки він бурхливо зразу війшов у цей колектив, готують збірничок. І називають його «Перша ласточка», і там вірші і самого Поліщука Валер'яна, і вірші інших гімназистів, які вчилися разом із ним. Набив шлунок, і лице стало тепле-тепле. Сніг накидається і розтає, а видно, так хотів би вколоти. Чим би його ще й душу підкормлювати, щоб і в неї лице спалахувало? Валер'ян Поліщук. Він же поїхав тоді в Петербург по закінченню гімназії. І тут теж був такий випадок.
Це був десь 16-й рік. Він посварився із класним наставником попом з приводу такого питання, чи природа відчуває, чи ні. У нього два захоплення було найбільших – математика, природознавство. І він був начитаною людиною. І Брема він читав, і Дарвіна читав. І от він засперечався своїм класним наставником. Той казав, що відчувати природа не може, рослини відчувати не можуть, а він ось собі доводив свою точку зору. Ну, це дійшло до того, що його навіть виключили. Правда, восени його повернули після чергового його сварки вже з ректором. Восени його повернули, а навесні 1917 року він закінчив гімназію із медаллю. І от тоді він поїхав в Петербург, вступив там до інженерного інституту на архітектурне відділення. Чому архітектурне? Тому що архітектура вимагає великих математичних знань. І закоханий в математику, він вступає на це. Але вже жовтень тепер знову його звідти виганяє. Теж виходить кілька разів, він повертається до Катеринослава. Це вже революційні події, він прибув до Києва. От і там теж починається літературна його діяльність, ніби така активна. Вони створюють групу «Гроно», от така назва, і випускають альманах під такою ж назвою. Потім готують другий, а видання не склалося тоді у Києві. І він тоді приїздить до Катеринослава, і тут це «Гроно» виходить уже з іншою назвою, з допомогою Петра Єфремова, якого він знав по гімназії, з допомогою Валер'яна Підмогильного. До речі, і війшли тоді до нього такі епідемічному бараці Валер'яна Підмогильного. Єфремова критична була стаття тут. Крім того, Підмогильний допомагав там у друці на машинці. Тобто була така велика робота всіх трьох. Але вже під назвою, знову повторю, «Вир революції». Скажіть, будь ласка, Неля Іванівна, а він в творчому житті був таким активним, а в особистому житті? Як в нього складалося особисте життя? Він активний був, ну, у всьому. Тут різні справи. Якщо говорити про його особисте життя, то, я думаю, тут, можливо, найбільш було спокою. Бо він і сам про це писав в своїх оцих різних автобіографічних творах, що життя його було надзвичайно бурхливим. От навіть тут у мене зразу тут. В моєму житті було стільки бурхливих подій, що їх не перебрати. От дійсно в його оцьому політичному житті, в організаційних таких справах в літературі було надзвичайно багато бурхливих. Ну, почати навіть із цих подій, коли він переходив з двокласного навчання в різних містечках, близько більше, бо там не було школи, до гімназії. Він не готовий до екзаменів в гімназію, до навчання, бо там треба знати французьку, німецьку, латинську мови. Там треба знати добре математику. Ну, математика, так би мовити, його улюблене. Історію ще такого, що вони не вивчали в цих школах. І от дивіться, вчитель допомагає в цьому, але потрібні гроші, щоб репетитора найняти, щоб оце все вивчити, щоб вступити до гімназії. І батько продає 1,5 десятини землі, продає корову останню. І більше року він навчається в Луцьку з репетиторами. Потім він сам цим заробляв. І він вступає до 4 класу гімназії Луцької. І вже звідти він потрапляє до нас. А потім оці всі перипетії, які траплялися на шляху в Петербурзі, зустріч з Жовтневою революцією. Він її сприймає і в той же час починає розуміти, що не все так до ладу. Утворюється Центральна Рада, у нас його порив притягає. Він сюди приїздить, він включається в цю роботу. От він і з тими нібито, і з тими прагне. І тут Денікінці якраз стає повстанцем, він член повстання проти денікінців. Він заарештований денікінцями.
і йому вдається втекти. От я ще тільки не знаю, в якому готелі тут їх тримали. Чи не в тому ж, де був і Махно. І він вирішує взагалі тікати подалі, бо Скоропадщина, гетьманат його переслідує. Він хоче тікати в Басарабію, Румунію, а там його постові на кордоні заарештовують. Він потрапляє в такі жахливі умови, що це важко собі уявити. І там йому вдається вийти. Ну, там допомагає українське посольство УНР, але вертають його не в Україну, а в Варшаву. І з Варшави він може один раз виїхати на Волинь, але він там повертає, як він каже, до Кам'янець-Подільського. І вступає до університету, і знову приїздить в Катеринослав. А якщо взяти особисте, отут дійсно дуже так спокійно. Перше кохання у нас, у гімназії, причому вона донька, чи раптом не самого директора гімназії, Оксана, і він є вірш написаний, їй уже пізніше. Ну, ясно, це перше юнацьке кохання гімназиста. А потім він уже в Харкові закохався по-справжньому. Там було дві сестри, і з одною з них він одружився. Був у них син, і так до кінця. От поки він був живий, вони жили цією дружиною. Теж є вірші їй присвячені. От якщо говорити про поезію, то найкраще у нього – це якраз оця особиста лірика і пейзажна. Пейзажна вона і історико-філософічна. Це щось незвичайне. Він стільки знав, хоча це не проявилося в його поезії. От його поезія якось більше йде на наш фольклор, на народну мудрість, на християнські такі теми. Ну, а другий такий аспект у його поезії – це революція, це більшовики. Він тут був самовідданий, він прийняв більшовизм. І коли читаєш його і публіцистику, у нього ніде ви не зустрінете якогось гостро заперечення. Він один із перших написав про Леніна. Гімн, по суті, написав. Але то революційний текст, революційний ритм і тому подібне. Не всім повітрям, навіть найближчої людини, можна дихати. Валеріан Поліщук. А от коли він пише гімн жінкам, але тут теж оту дуже цікаву думку він проводить. Думку про те, що от саме жінка має зупинити війну. От вона теж іде із античності. Гімн жінкам. «О, як я люблю тебе, жінко! Ти така велика, безмежно велика, як океан, якого я ще не бачив ніколи». От яка гіпербола, да? І дивіться, всі ви така злива чуття. Ціле людство захлинається в тому нектарові. Це ж така любов до жінки. Причому є у нього там робітниці, оці сині блузи, червоні панчохи. Це у нього є. Але оцей вірш, це справді оця ода, цей гімн, що ти можеш війни зупиняти. Досить тільки, щоб руки твої доторкнулись до шорстких облич вояків. Я вірю, що коли б устани ворожі насипати ваших чулих сердець пелюстками троянд, обвинути плющем ваших рук, військо не рушило б з місця. Так і задрімали б, як сиві дзвінки над драми. Жінка має зупинити, жінка має нести радість. От вона несе красу, вона несе добро. Оце утвердження. І от так само природа. Природа насичена у нього такими словами, такими знаменитими формулами, що це дійсно найрідніше. І, скажімо, якщо от у нього там чимало образ степу проходить, і є один вірш, який він так і називає – степ. От степ – це батьківщина. Хоча я чомусь думала, що на Волині більше лісу. Але от у віршах у нього степ – саме рідна земля. Але оце понад степом вітер диха,
носить запах чебрецю та співає звільна, стиха, що там думать молодцю. Всюди простень, де поглянеш, і немає перепон. Хоч і лине, хоч і свище, вільна воля, весь закон. І от весь вірш «Степ» – це воля, це необмеженість. Тобто в дусі народної поезії. Є у нього теж вірш про зорі, де от зорі – це вічність. Оцю поезію цього періоду, цього жанру, цю пейзажну лірику, він наповнює історіософічним змістом. От у нього це вічність, ці ж зорі – це вічність. І з ними він ставить поруч оцю тріаду «Життя, смерть, безсмертя», де безсмертя – це вічність. Можна вмерти багатьом, всім, але зорі завжди пам'ятають. І оце майбутнє через зорю. Я дійсно ніде не зустрічала. Я можу не сприймати, скажімо, його ту лірику революційно-романтичну, як називають, хоча там оцей притаманий йому стиль динамізму. Динамізм він взагалі вважав це основною рисою поезії. Це риса модернізму. Але коли йдеться про природу, то тут не просто рух, а тут ще й велика любов до динаміки, яка іншого плану. Це не постріли, це не, там, скажімо, потяги, які мчать крізь революцію вперед. От, а це рух до прекрасного. От така у нього ця поезія неоднозначна. А його поеми, знову ж таки, ця проблема вічності – дуже своєрідний текст. «Іван Франко в труні» – поема такої назви. І дійсно весь час ця тема. Але через оті деталі, які він бере до уваги, і постає велич Івана Франка і його вічність. Чи так само, коли він намагається от Сковороду, його теорію, його погляд, його цей кордоцентризм провести. От Сковорода, причому він перший вважається у нас творцем історичного віршованого роману, хоча у нього не чисто віршований, а у нього поеза-проза. Дослідники пишуть так, віршем і прозою написаний. Це дійсно привертає увагу. Печально, що дуже мало про нього ми знаємо. Його було заарештовано в грудні 1934 року, а 1 грудня – вбивство Кірова, після якого почалися арешти безневинних людей, щоб прикрити справжній злочин Сталіна, який Кірова вбив як свого конкурента. Це зараз доведено. Але арешти почалися саме в цей період. Був засуджений на Соловки, заслання. І там, в 37-му році, він був розстріляний. От тепер це вже точно установлено. От ще установити дату. Якби він не був поетом розстріляного відродження, як би в нього вклалася? Ви знаєте, я думаю, що він все одно не обминув би розстрілу. Бо якщо б він залишився в живих, він же вже в свідок. 1929 ця ж сама епопея з СВУ. Суд над вигаданою організацією і невинними людьми, де письменники. Потім знищення всіх літературних організацій і примусове нав'язування методу соцреалізму. Він, до речі, був учасником зустрічі з Сталіним в 29-му році. Він був учасником першого з'їзду всесоюзного письменників у 34-му році. І він же свідок всього. Він би не утримався, або покінчив би життя самогубством, як зробив Хвильовий, як інший, або його було б заарештовано. Бо цей період з 34-го, 37-го, по суті, була знищена вся інтелігенція України. Нагадаю вам, шановні радіослухачі, що сьогодні в гостей відкритої студії була професор, літературознавець Нінель Іванівна Завертолюк. А в ефірі для вас працювали режисер Олександр Сухач і ведуча Вікторія Сидоренко. Будьте щасливі!